12 за Києвом. Час поговорити про останні події в Україні та світі. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Напруга на Донбасі дещо спала, але тиші як не було, так і немає. Два десятки разів бойовики минулої доби відкривали вогонь по опорних пунктах сил АТО. Провокації наманці влаштовують переважно зі стрілецької зброї. В районі Авдіївської промзони вночі російські наманці стріляли з гранатометів та кулеметів. На приморському напрямку російські найманці застосовували великокаліберні кулемети на околицях Водяного, Лебединського та Талаківки. Обстріли були недовготривалими. На Луганському напрямку наприкінці доби зберігалася тиша. Втрат серед українських військових немає. На Донецькому напрямку найбільш неспокійна ділянка фронту – Авдіївка, шахта Бутівка. На передових опорних пунктах армійців у селищі Верхньоторецька побував Геннадій Вівденко. Пів Верхньоторецького під українським контролем, решта селища під владою окупантів. На даний момент перемир'я з нашої сторони соблюдається, зі сторони противника постійно, особливо в нічне время, проводяться провокації. Обстрілюють із стрілкового оружия, із автоматичних гранатометів. Військові не радять залишатися на відкритій місцевості. Тяжеле вооружение поки мовчить. С нашей стороны Минские соглашенности соблюдаются полностью. Мы на провокации не поддаемся. Увесь минулий тиждень бійці боролися з підпалами. Така тактика ворога. Щойно напрямок вітру змінюється в бік наших позицій, окупанти підпалюють сухові. Противник тут випалював буквально українські позиції. Видно, що земля горіла. Вогонь вдалося зупинити. Один із бійців привіз із дому косарку, викосали траву, заливають бруствери водою. У сусідньому приміщенні школи лікарі готуються до медогляду. Майже 200 дітей скоро сядуть за парти. У сентябрі всі вже прийшли на досмотр. Вакцини є у нас, які нуждаються. Ну, вже коли діти пійдуть в школу, щоб організовано це все робити. Лікарня зруйнована обстрілами бойовиків, тому медики в одній будівлі з учителями. Освітяни зараз на зборах, розписують навчальний рік. Не все, як хотілося б, все відбувається у нас. Ну, звісно, краще б вже і не стріляли, це головне, те, що нас цікавить, щоб спокійно працювати, і діти спокійно вчились, те, що нам хочеться. Школа укріплена мішками з піском. За 3 кілометри від неї армійці 72-ї механізованої бригади пильнують за ворогом. Геннадій Вівденко, Вадим Ревун, Сергій Байдала. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Пункти пропуску в зоні АТО міняють графік роботи. З 1 вересня КПП працюватимуть за осіннім режимом – з 7 ранку до 18.30. У прикордонній службі пояснили, що передусім графік міняють задля безпеки населення, бо в темну пору доби бойовики збільшують інтенсивність обстрілів, зокрема і по пунктах пропуску. Сполучені Штати намагаються знайти новий підхід для врегулювання конфлікту на Донбасі. Про це спецпредставник США з питань України Курт Волкер розповів виданню Deutsche Welle. Він наголосив, що зустріч із помічником Путіна Сурковим минулого тижня у Мінську була досить конструктивною. Обидві сторони погодились, що треба шукати нових ідей для забезпечення миру на сході України. Також Волкер прокоментував заяви Кремля про утиск російськомовних жителів Донбасу. Спецпредставник наголосив, що єдина територія, де страждають російськомовні жителі, зараз перебуває під контролем саме російських сил. На Прикарпатті розбився гвинтокрил. Пілот загинув. Уламки гелікоптера за допомогою безпілотника рятувальники знайшли напередодні в районі гірськолижного курорту Буковель поблизу села Яблуниця. За документами, знайденими на місці катастрофи, їй вдалося ідентифікувати особу загиблого. Це житель Львова, 53-річний військовий льотчик Василь Кожушко. Зв'язок із ним втратили ще 24 серпня. Про зникнення свого чоловіка дружина повідомила лише в понеділок. Пошуки тривали понад добу. Кому належить гелікоптер, куди він прямував і причину аварії зараз встановлюють. По точках координат, визначених безпілотником, на дане місце було направлено групу в складі 5 чоловік для точного визначення по зовнішніх ознаках цього падіння гелікоптера. Прибувши до місця, виявлено дійсно розбитий гелікоптер, і біля гелікоптера знаходилося
тіло чоловіка. Петро Порошенко сьогодні на Львівщині. Президент огляне відремонтовану дорогу Львів-Пустомити-Меденичі. Потім у Бродах побуває на відкритті заводу кабельно-провідникової продукції. А кілька годин тому Петро Порошенко відкрив нову збудовану школу у селі Наварія Пустомитівського району. Це величезна подія. Відкриття Наварівської загальноосвітньої школи-гімназії. Нібито традиційна подія напередодні 1 вересня відкривається школа. Але цієї школи ждали довгих 12 років. Скільки? 30 років. 12 років тільки будували, а 30 років чекали. І чому сьогодні саме тут є місце українського президента? Дехто подумає, так відкриття школи нібито абсолютно рядова подія. Ні. Це демонстрація пріоритетів України. Що є пріоритетом для України? Освіта. Антимонопольний комітет взявся перевіряти подорожчання газу на АЗС. Про це повідомив державний уповноважений комітету Валерій Полюхович. За його словами, на сьогоднішній день справді є об'єктивні чинники для зростання цін. Втім, щоб зробити остаточні висновки, у комітеті чекають на інформацію від фіскальної служби, Держстату та Міненерго. Днями в Україні ціни на скраплений газ підскочили в середньому на 50 копійок за літр. Володимир Гройсман доручив профільним міністерствам вивчити це питання. Кабмін сподівається, що у вересні Верховна Рада затвердить пенсійну реформу. Про це на засіданні уряду заявив Володимир Гройсман. Він наголосив, що підвищення пенсій українців заплановане вже з 1 жовтня. І закликав депутатів та міністерства працювати спільно, щоб до кінця року реалізувати та інші урядові реформи. Тільки окремо уряд цього зробити не може. Зрозуміло, що це відповідальність і уряду, і президента, і парламенту. Я би хотів сьогодні сказати, що ця відповідальність є надзвичайно серйозною для кожної політичної партії. Рішення, які ми напрацювали, рішення, які ми приймали цього року, вони всі є прогресивними рішеннями, які вирішують конкретні проблеми і змінюють ситуацію в країні. До 5 зросла кількість підозрюваних у вимаганні хабарів від іноземців у Харківському аеропорту. Слідчі прокуратури оголосили про підозру начальникові підрозділу поліції, його двом заступникам. Під час обшуків у них вилучили майже 5 мільйонів гривень. Нагадаю, 20 серпня на хабарі погоріли капітан і капрал поліції. За даними слідства, вони вимагали гроші у туристів з Туреччини за можливість вийти в місто. Вони отримували кошти від своїх підлеглих, тобто безпосередньо у іноземців кошти забирали оці двоє, які були арештовані в першу чергу. А вже керівництво, звісно, отримувало, так би мовити, процент від взагалі цієї схеми. Суми були дуже різні, там від зовсім маленьких сум, якщо дуже велика група, то вони могли брати і по 50 гривень з людини. Остання сума була $50 з людини. Майже 40 ящиків цигарок контрабанди намагалися вивезти до Румунії. Вантажівку російської реєстрації, що прямувала з Росії до Європи, затримали на пункті пропуску Порубне. Машина буцімто перевозила меблеву фурнітуру, а ящики з тютюном були ретельно заховані. Трагедія на Дніпропетровщині. Напередодні четверо дітей підірвалися на снаряді. Троє хлопчиків зараз в лікарні у вкрай тяжкому стані. Подробиці далі. Усе сталося в місті Підгорне. Діти гралися ось у цьому дворі. За словами сусідів, 7-річний хлопчик замість іграшки виніс із дому невідомий снаряд. І раптом вибух. Звук було чутно за 2 кілометри. Сказали, гільза, сама гільза пуста 14 сантиметрів 7 міліметрів. Це тільки сама пуста гільза. А скільки там було вже самого снаряда, тобто ніхто нічого не каже. Сусіди, ті версія, от яких, що винесли патрон, про них плохого нічого сказати ніхто не може. Дітей доправили до обласної лікарні. Троє хлопчиків у тяжкому стані зараз в реанімації. Двом із них осколки посікли живіт. Ще в одного – складна травма руки. Дівчинка з легкими пораненнями у травматології. Одновременно йшли операції по поводу
двух детей. Последнему ребенку была проведена лапароскопическая операция. И оказалось, что у него осколочное ранение, проникающее ранение брюшной полости с повреждением селезенки. Експерти наразі встановлюють, що це був за снаряд. За неофіційною версією, його знайшов батько одного з хлопчиків під час прогулянки біля полігону в селищі Гвардійське. Поки ми не проведемо експертизи, дуже важко сказати, що це за боєприпас і що він там робив, цей боєприпас. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Необережне поводження з боєприпасами». Не виключають, що за ігри дітей відповідатимуть їхні батьки. Богдан Вербицький, Олена Мендалюк, Євген Коденцов. Новини, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. У Києві запрацював найбільший паспортний сервіс. У будівлі універмагу «Україна» планують приймати по 1500 заяв щодня. Це втричі більше, ніж у звичайному відділенні. Також мають спростити процедуру оформлення. Обіцяють, що вона триватиме до 15 хвилин. Проте вчасно отримати біометрику – досі проблема. Паспорт доводиться чекати вдвічі довше встановленого терміну. Предупредили, что будет 20 дней и 2 недели. Сегодня предельный день, и получается, что документы не готовы. Я хотела уехать до отъезда, до начала школы 1 сентября в пятницу. І от поки задержка. Люди не будуть тепер в чергах стояти зночі в очікуванні оформити закордонний паспорт. Ну, а вже отримання, тут є проблема, яку також вирішує поліграфкомбінат України, закуповуючи обладнання. І вже найближчим часом, я думаю, і цю проблему вже вчасної видачі документів ми також знімемо. Серйозною небезпекою визнали ракетні запуски Північної Кореї члени Ради безпеки ООН. У Нью-Йорку завершилося екстрене засідання і вже вкотре Радбез засудив випробування Пхеньяна. Напередодні КНДР запустила балістичну ракету, що здатна містити потужний ядерний заряд. Зброя пролетіла над усією Японією і впала за островом Хоккайдо. Усуд світу і нові санкції, схоже, КНДР не обходять. Пхеньян вже заявив, запуск над Японією – це прелюдія перед атакою на американський острів Гуам. Представник США в ООН Нікі Гейлі відповіла, що світ об'єднався заради розв'язання північно-корейської проблеми. Світ об'єднався проти Північної Кореї. У цьому немає жодних сумнівів. Настав час, щоб влада КНДР усвідомила, яку небезпеку вони несуть. Сполучені Штати не дозволять, щоб це беззаконня тривало й надалі. І решта країн світу теж із нами. А Китай закликав Сполучені Штати не розгортати системи протиповітряної оборони у Південній Кореї. Постійний представник Китаю при ООН Лю Цзиї під час засідання Радбезу виступив проти установок систем ПРО на Корейському півострові і проти односторонніх санкцій. Він вважає, що це може спровокувати хаос та війну. До 30 загиблих збільшилася кількість жертв урагану Гарві у Сполучених Штатах. Про це повідомило видання «Нью-Йорк Таймс». Найбільшого лиха негода завдала штату Техас. Агентство «Блумберг» вважає, що загальна сума збитків сягне 30 мільярдів доларів. Більше про негоду у світі дивіться в нашому огляді. Крім рекордних збитків, повідомляють американські метеорологи, ураган Гарві приніс найбільші опади за всю історію спостережень. 1 метр і 30 сантиметрів – такі цифри зафіксували в одному з міст Техасу. Стільки води на континентальній частині Америки ще не було. У Техасі тривають роботи з ліквідації наслідків, повеней та масштабна рятувальна операція. По всьому штату врятували 13 тисяч людей. Тільки у Техасі екстрені служби визволили із затоплених помешкань 4 тисячі осіб. Дональд Трамп разом із дружиною оглянув зону лиха, розповів, що на відновлення Г'юстона та інших населених пунктів нададуть бюджетні кошти. Крім того, президент похвалив роботу губернатора штату під час надзвичайної ситуації. Вся країна і весь світ поважають вас, бо всі бачили, яку роботу ви вже зробили. Причому в таких надскладних умовах. Це був історичний і епічний ураган. Інших слів для Гарві не підібрати. Потужна злива накрила Стамбул. Очевидці кажуть, лило добу. Дощ супроводжувався шквальним вітром. Вулиці перетворилися на повноводні річки. Потоки води зносили все на своєму шляху. Залило численні стамбульські крамниці. Їхні власники гуртом рятували товар та весь крам усередині. Через негоду влада закрила станції метро. Також припинили роботу пороми, що курсують Босфором, адже видимість знизилась до 5 метрів. Влада Стамбула попросила людей залишатися вдома та по можливості
не виходити на вулиці, поки злива не припиниться. Загалом дощі йдуть по всій Туреччині вже кілька днів. Затяжні мусонні дощі призвели до повеней в Індії. Найбільше страждає фінансова столиця країни Мумбаї та райони довкола. Рух транспорту в місті паралізований, люди пересуваються пішки чи на човнах. Вулицями течуть потоки брудної води. Ми закликаємо людей не виходити на вулиці без зайвої потреби. Більшість офісів міста не працюють. Співробітникам, які не встигли покинути приміщення, ми радимо перевірити інформацію про рух транспорту і терміново їхати додому. У Мумбаї хаос, переповнені залізничні та автовокзали. Рейси відкладають, сотні тисяч людей не можуть покинути місто. Влада попередила про евакуацію, вважають, людей потрібно вивозити з міста, оскільки рівень води на вулицях зростатиме. Трамп-молодший свідчитиме у Сенаті про свої зв'язки з Росією. Точної дати слухань ще не призначили. Адвокати сина президента ведуть перемовини і збирають необхідні документи. Засідання буде закритим. Про це CNN розповів прес-секретар голови юридичного комітету Сенату США. Раніше Трамп-молодший визнав, що під час передвиборної кампанії батька зустрічався з російським юристом. Сподівався отримати компромат на Гіларі Клінтон. Виставку «Голокосту» відкрили в Лос-Анджелесі. Відеоекспозиція демонструє звірства нацистів під час Другої світової війни. Фото та відео докази злочинів проти людства зібрала група американських істориків. Вони особисто їздили до музеїв колишніх концтаборів у Європі у пошуках унікальних матеріалів, відзнятих нацистами. Під час Другої світової війни у таборах смерті загинули близько 6 мільйонів людей. Вчені Бразилії випустили у світ модифікованих комарів з імунітетом від лихоманки денге. Науковці сподіваються, що комахи розмножуватимуться і поступово мінімізують можливість зараження людей небезпечною хворобою. Вірусну інфекцію лихоманки денге розносять тигрові комарі, які живуть переважно у тропіках. Вірус викликає гарячку, висипання, у тяжкій формі навіть смерть. Вакцини від цієї хвороби поки що немає. У Сполучених Штатах дві жінки у костюмах черниць намагалися пограбувати банк. Стався інцидент у містечку Таннерсвіль, Пенсильванія. Панянки увірвалися у приймальню банку і, погрожуючи пістолетом, вимагали у касира гроші. Вона встигла натиснути тривожну кнопку, тож крадійкам-невдахам довелося піти ні з чим. Тепер жінок розшукує поліція. Їх зняли камери відеоспостереження. Полісмен-танцівник запалив лондонську публіку. Даніель Грехам пустився в танок під час патрулювання. Відео миттєво розлетілося інтернетом і зібрало майже мільйон переглядів. Втім, до популярності полісмену не звикати. Він півфіналіст британського талант-шоу. У соцмережі Грехам ділиться буднями лондонської поліції і за першої ж нагоди нагадує, що він обожнює танцювати. Людство на порозі фантастичної транспортної революції. Інженери з усього світу працюють, щоб запустити надшвидкісний вакуумний потяг «Гіперлуп». Команди з різних куточків світу взяли участь у конкурсі від інноватора Ілона Маска. Хто став переможцем в нашому сюжеті? Команди молодих інженерів з різних куточків світу зібралися в американській Каліфорнії, щоб долучитися до амбіційного проекту компанії SpaceX. Гіперлуп – новітній спосіб перевозити людей і вантажі на далекій відстані. Капсули з пасажирами переміщатимуться спеціальними тунелями з надзвуковою швидкістю – понад 1000 кілометрів за годину. Над розробкою працюють сотні винахідників по всьому світу. Але у фінал престижних технічних змагань вийшли лише 3 команди. Серед них німецький стартап VAR, команда швейцарських студентів та міжнародна команда «Парадигма», куди увійшли дослідники американських університетів Бостона, Масачусетса та Канадського університету Ньюфаундленда. Багато команд використовували системи магнітної левітації. Такі технології вже досить відомі і навіть застосовуються у високошвидкісних потягах. Натомість ми вирішили втілити в життя систему левітації на повітряній подушці. Передусім тому, що це просто оригінальна ідея. Молоді вчені вже отримали достойне фінансування, а нині на практиці продемонстрували моделі своїх капсул. Інженерам з «Парадигми» вдалося розігнати свій транспорт до 10 кілометрів за годину. Ось студенти зі Швейцарії використали зовсім іншу технологію. Розробили двигун, що рухається під стиснутим повітрям. Ми розробили свою силову систему. Вона досить унікальна, адже в нас є холодний газовий двигун. Це невелике ракетне сопло і напірний бак з тиском 150 бар. Ми витісняємо щось на зразок азоту, який і рухає нашу капсулу вперед.
Винахідник і виконавчий директор компанії Ілон Маск уважно стежив за конкурсом і особисто оголосив переможців. Це німецька команда VAR. Їхній транспорт подолав кілометровий трек зі швидкістю 324 км за годину. І це далеко не межа, переконані розробники. Це була дивовижна робота. Наш гіперпул пройшов зі швидкістю понад 200 міль за годину. Я в захваті від цих змагань і просто щасливий, коли просинаюся зранку і розумію, що це потрібно наступним поколінням. У світі багато проблем, але якщо не буде речей, що нас надихатимуть, в чому тоді сенс життя? От що для мене значить цей конкурс. Третій конкурс зі створення транспорту майбутнього компанія-організатор збирається провести вже наступного року і запрошує долучатися до нього інженерів з усього світу, аби разом творити майбутнє. Анастасія Старовойт, Наталія Шумакова, новини, телеканал Інтер. Сьогодні стартує Венеційський кінофестиваль. Відкриє програму комедія «Коротша» американського режисера Олександра Пейна. Журі цьогоріч очолює американська актриса Аннет Беннінг. За головну нагороду «Золотого лева» боротиметься 21 кінострічка. Імена переможців стануть відомі 9 вересня. І вже відомо, хто представлятиме Україну на «Оскарі» наступного року. Фільм без жодної репліки, рівень чорного, режисер Валентин Васянович зняв без сценарію та бюджету. У картині йдеться про життя 50-річного весільного фотографа. Він втратив усіх близьких та рідних і гостро переживає самотність. «Рівень чорного» стала найкращою повнометражною картиною на Одеському липневому кінофестивалі. Вже завтра він вийде у прокат в Україні. На конкурсному відборі ця кінострічка обійшла інші 8 фільмів. Фільм є безбюджетним. В принципі, весь бюджет за півтора року, на протязі котрого знімався фільм, є 10 тисяч доларів. Актор головний непрофесійний, мій приятель, котрий є професійний фотограф, він десь частково себе грає. Найбільше, що я очікую, хоча це теж, ну, тобто такі фантастичні очікування, це впасти в шорт-лист. Перший крок, який буде зроблений за підтримки держави, вже запланований, це ринковий показ фільму-претендента під час Торонського міжнародного кінофестивалю. Це Північна Америка, важливий, один з, мабуть, найважливіших кінофорумів на тому континенті. Ну, а в полі нашого зору найважливіші новини. Про них розповімо о 17:40. До зустрічі і гарного дня.